Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Протягом останніх двох діб військові РФ обстрілювали населені пункти Запорізького, Пологівського та Васильівського районів. Уражень зазнала житлова та цивільна інфраструктура в селах і райцентрах. Інформацію щодо постраждалих не надходило. Вночі 26 грудня росіяни поцілили по передмістю Запоріжжя з ракетних установок ЕС-300 та РСЗВ «Ураган» із касетним наповненням. Залишки від снарядів і воронки від ракет правоохоронці виявили на земельних ділянках поблизу сіл Запорізького району. У Степногірську внаслідок артилерійського обстрілу пошкоджено приватний будинок і подвір'я. Ще один снаряд влучив у дахове покриття п'ятиповерхівки. Під завалами опинилась квартира на верхньому поверсі. В ній зруйновано побутову техніку та меблі. Також значних збитків окупанти завдали жителям Пологівського району. Осколками снарядів пошкоджені приватні будинки в Оріхові. В оселях жителів Гуляйполя пошкоджено майно на територіях домоволодінь, присадибні та гаражні приміщення, альтанки, автівки. Також вибуховою хвилею в одному з місцевих підприємств вибило шибки та посікло фасад будівлі. На Запорізькому напрямку обстріли з танків та реактивної артилерії зафіксовано в районах населених пунктів Темирівка, Ольгівське, Полтавка, Малинівка, Дорожнянка, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Щербаки, Кам'янське та Плавні Запорізької області.